Вітаю, малюки! Сьогодні наші герої особливо активні. Подивимось, що вони для нас приготували. А так вже хочеться прыгнути в басейн, як татко, та поки що не виходить. А наступна мала більш ретельно підготувалася. На жаль, це їй не дуже допомогло. Далі про хлопчика, який не дуже радий своєму братику. Мабуть, він прикинув, що тепер іграшками ділитися доведеться. А от наступні хлопчики, схоже, добре ладять. Складності. Та врешті-решт всі знаходять спільну мову. Наступна рубрика «Чотири лапи. Па-па!» Привіт-привіт! Коли ламається техніка, це погано. Але як добре, коли котик може прийти та все полагодити. Може, він добре відпрацьовує свій корм. А це песику не було сумно, потрібно навчити його посміхатися. Lay down. Lay down. Can you smell? А в нього непогано виходить, що трошки для собачих журналів позивати можна. А наступний песик уважно за дорогою слідкує. Got that one. Ех, на жаль, не вдалося жодної автівки схопити поки що. Та ви тільки подивіться, що вміє наступний хвостатий. Okay, Max, go see. Can you see? What can you see? See, come on. Can you see? What can you see? Мабуть, так йому краще видно все, який кмітливий. Далі рубрика «Фізкульт, привіт! Бувайте!» Вітаю, спортсмени! Сьогодні в нас чимало спортивних сюжетів, які точно піднімуть вам настрій. Отже, поїхали! Мабуть, він забув антисептик захопити, тому все логічно. А дехто не любить зайвих людей на полі. А і справді, хочеш грати, спершу форму надінь. А для когось бокс – це скоріше шоу, ніж вид спорту. Продовжити на рингу свою реп-кар'єру. Наступна наша героїня теж любить грати на публіку. І
Якщо дівчинка чогось хоче, вона неодмінно цього доб'ється. Далі рубрика «Родинні веселощі». На все добре! Привіт, мої любі! Чи стрибали ви колись на хвилі у морі? Якщо так, то ви знаєте, як це весело. Схоже на цей раз, море перемогло, але вона ще візьме реванш. А хтось любить більш спокійні розваги. Іноді пригоди можуть статися навіть тоді, коли ви щось читаєте. Та набагато веселіше все ж таки активно проводити час. Навіть фейли в гарній компанії – це дуже весело. А наостанок про пригоди зі змієм. Іноді ти граєш з ним, а іноді він з тобою. На жаль, це все. До зустрічі у нових випусках!